головні маляри зібралися. Як впечатлення після першого разу, Анастасія? Але я розумію, що буде кріпатура. Буде кріпатура, добре. Володимир, у вас буде кріпатура? Мені лопата як звичніше. Олександр, як вам? Звичніше з лопатою чи без? Новий досвід. Новий досвід, добре, завжди цікаво. Заворочи 4 лютого пофарбували нову стіну на два рази, велику пройшлися повністю, один раз, і цю маленьку перейшли один раз, повністю. Тут винесли і підготували маленьку кімнату для подальшої роботи, почали чистити стерео. Почали фарбувати трубу, і дівчаток з перетусовок зробили такий чудовий риф з дельфінчиками. Красота. В маленькій кімнаті на другий раз пофарбували те, що було зеленим, темно-зеленим. Пофарбували на один раз решту кімнати світлий. Зафарбували цю трубу чудову каналізаційну і з Євгеном зробили такий чудовий замочок. Ідеально. Сьогодні дуже добре попрацювали, всі молодці.